Моє вітання. Це проект «Нарада», перший міський телеканал. Ви дивитесь нас у прямому ефірі. Моє ім'я Роман Малик. Гость моєї студії сьогодні – це Сергій Брик. Моє вітання вам, пане Сергій. Пан Сергій є завідувачем громадської приймальні Криворізької організації Радикальної партії Олега Ляшка. Нагадаю, що в нашій програмі ми не лише розповідаємо вам про роботу об'єктів інфраструктури, а ще й спілкуємось на суто наші регіональні криворізькі політичні теми. У нас є багато різних політичних партій. Я нагадаю, що наш проект «Нарада» зараз представляє таке об'єднання двох проєктів «Нарада» і «Один на один», який виходив ще нещодавно на нашому каналі. Тепер все це один проект. І ми запрошуємо сюди, окрім чиновників, звісно ж, запрошуємо сюди депутатів. І сьогодні, ну майже депутат, людина, яка балотувалася у депутати, зараз працює у громадській приймальні, і на відміну від депутатів, вони ж то не отримують грошей за свою роботу у районних там радах, окрім Верховної Ради. Міська і обласна. А ось ви, це є ваша постійна робота, тобто зранку і до вечора ви приходите до приймальні для того, щоб відповідати на питання людей, зробити конект між людьми і депутатами різних рівнів. Різні сьогодні будуть питання, але, пан Сергій, я хочу, щоб ви все ж таки почали з того, що представляє собою приймальня. Ну і, звісно ж, якийсь певний топ головних запитань розказали нам сьогодні. Добре, доброго дня, Романе, доброго дня, шановні телеглядачі. По-перше, хочу сказати, що приймальня знаходиться у Кривому Розі, проспект Гаріна, 47. Працює з вівторка по суботу з 10 до 17.00. Шановні мешканці, гості міста та прилеглих регіонів, будь ласка, звертайтесь. Завжди допоможемо, чим зможемо. Питання зовсім різні бувають, які завгодно. Болючими питаннями для містян наших – це житлово-комунальне господарство, це транспорт. Останній, наприклад, приклад я можу сказати, що мешканці одного з будинку на житловому масиві Карачуни звернулися до мене, майже гуртом, грубою прийшли до приймальні, сказали, що скільки разів зверталися до Криворіж електромережі, до обслуговуючої компанії City Service, яка там обслуговує ту територію. От, у вирішенні питання щодо освітлення прибудинкової території будинку. Це старі будиночки, там 4-5 поверхів, там в основному живуть мешканці похилого віку, багато дітей є, вночі просто пройти неможливо, особливо коли це зима, осінь і рання весна. Ви маєте на увазі освітлення вулиць? Так, да, освітлення саме вулиць, саме ліхтарі. Ну, щоб ви розуміли, треба було, мабуть, вам показати, я ці фотографії робив, там ліхтарі ще висіли у такі от тарілки, не зрозуміли ще, як ото при Совєтському Союзі були. Зараз було зроблено звернення, завдяки, ми на місці тут не змогли це вирішити, у нас чомусь не вирішили ці питання з місцевою владою оперативно, але намагаємось. І через Верховну Раду, саме через запити народного депутата України Сергія Вікторовича Рибалко, ми це питання вирішили буквально в квітні, 10 квітня 2016 року вже освітлення було зроблено. Ось тут просто це цікаво, ви є помічником цього депутату, представником у Кривому Розі. Я нагадаю, що після результатів виборів Кривий Ріг, точніше ваша партія, вона представлена у Кривому Розі у кожному районі міста. Була представлена в Раді міській, але депутати відкололися. Так, дивна картина, що ви працюєте з політичною, скажімо так, верхівкою, зі структурою цієї ієрархії. Вони не співпрацюють, тобто вони існують як окреме політичне об'єднання. Я хочу тут дізнатися цікаву річ. Просто алгоритм, як це відбувається, це для громадян звичайних. В них є управитель, в них є якісь там місцеві органи влади. Що ж там пан Рибалко за телефонні дзвінки робить і що він натискає, на які кнопки, для того, щоб там з'явились ліхтарі? Ну, зазвичай... Хто їх ставить? Добре. З його кошти, з вашої кишені витягають? Ви скидаєтесь, чи це роблять за, все ж таки за районні кошти, але після, як у нас кажуть, позвонку? Як відбувається це? Зазвичай гроші розподіляються по бюджету на наступний рік. Да? Тобто, якщо я в цьому році звернувся, то, можливо, пощастить, в наступному році вони будуть виділені. Ви за які гроші зараз говорите? Ну, щоб зробити освітлення, наприклад. Ми районні, міські чи які? Міська рада. От. Але ну, чому ми повинні чекати ще рік? Ну, люди вже 20 років чекають.
правильно? От, завдяки самому Сергію Вікторовичу Рибалці було написано звернення до міської ради, до Криворізьких електромереж. От, і після цього звернення вони відповіли, що вони самі яким чином знайшли ці кошти, і вони відновили мережу, повністю протягнули нові лепи і встановили ліхтарі. Тобто, от так от, і все. Знаходять. Якби хотіли, то знаходять. А якщо звичайна людина прийде, ну, просто бартують і все. До свидання. Ну, є певна кількість відписок, ну, так, для того. Певні посади кажуть про те, що на всіх все одно грошей не вистачає. Тобто, знаходять їх для тих, хто більш... Ні, ну це болюча тема була. Ну, якщо добре під міську раду чи під електромережі Криворізькі наші вийдуть люди, ну, там 30-40 людей, ну, воно їм треба. Ну, це ж всі чудово розуміють. Тим більше, це ж було колективне звернення. Всі такі мітинги вважають за якимись політичними акціями. З якої сторони вони не відбувалися. Добре, які ще питання є у вас? Ви там з ранку і до вечора знаходитесь певним таким є конектором між депутатами. До речі, коли люди приходять, як ви визначаєте, кому віддавати це питання? Яке? От я хотів це розповісти про ту вертикаль, яка у нас працює в місті, в нашій організації міській. У нас є районні депутати від Радикальної партії, на жаль, нема Криворізької міської ради, звісно, є обласні депутати і Верховні Раді. Робота злагоджена таким чином, що коли люди звертаються, ми з нашим головою міського осередку РПЛ Сергієм Олександровичем Проходою роздивляємось ці звернення. Якщо ми можемо від імені голови звернутися, це вирішиться? Ні. Якщо ми звертаємося до районного депутата, вирішується або не вирішується. Далі ми йдемо вже в обласну, вирішується, не вирішується. І якщо вже ні, тоді вже Верховна Рада. Тоді вже запитом народного депутата. І ми вже ці питання розглядаємо більш, ну, серйозніше. Тому що, ну, не може бути такого, щоб там 3-4 інстанції пройшло, а питання досі стоїть на місці. Ну, після Верховної Ради чомусь все вирішується. Добре, тоді давайте ще по питанням. Я хочу просто дізнатися. Ми завжди питаємо одне у представників політичних партій, що конкретно зроблено, які конкретно дії роблять люди і на як ви відповідаєте? Тобто про конкретні справи. Ну, конкретні справи до мене, як до помічника нардепа, звертаються навіть з Херсонської області, з Апостолового міста зверталися в нашу приймальню. Питання, наприклад, по Апостолову, жінка, яка має хворих там батьків, взяла лікарняний, щоб додивлятися за ними, працювала на комунальному підприємстві, не буду казати яке, і працювала бухгалтером цього підприємства комунального. Але, я так розумію, ті оборудки і все остальне, бо там інше змінився керівник цього підприємства, щось їх не влаштовувало в ній. Вони задніми числами її звільнили, залишили без лікарняних, без там відпускних і всього іншого. І вона обурена, вона от приїхала до нас, звернулася з цим питанням. Після, знову ж таки, звернення уже Сергія Вікторовича Рибалки до місцевої влади Апостолова і до правоохоронних органів, щоб розібралися, її поновили на роботу, їй виплатили абсолютно всі дотації, які мають, ну, бути. Дуже часто ми живемо в такому місті, яке, ну, звичайно, брудне, екологія у нас страшна, і люди звертаються за медичною допомогою, особливо онкохворі люди. Але, на жаль, ну, ми ж не можемо, якби, да, от зі своєї кишені там всім підряд, ну, угодить. У нас є обласні депутати, в них виділяється обласна субвенція на діяльність на містах цих депутатів. Дякуючи Миколі Васильовичу Шипілову, який, до речі, у вас теж був у гостях. От, і, ну, хай точечно, але якимось людям ми все-таки допомагаємо. Бо хоча б, якщо ти спас одне життя, то ти врятував рахуючи цілий світ. Ми не відмовляємось, ми по мірі своєї можливості допомагаємо. Багато людей звертається з такими питаннями. Тому що у нас кожен депутат приходить і каже, я не знаю, що відповідати. Приходить людина, каже, що мені на лікування потрібно від онкохвороб. До речі, у нас статистика, на жаль, дуже сумна за це. Були звернення взагалі страшні, ну, в нашому... 100, 200 тисяч, там, 500 тисяч. І ти розумієш, що, на жаль, у життя є ціна.
Звичайно. Наш сучасний час. Слава Богу, з одного боку, що існують сучасні технології, які дозволяють це лікувати, а з іншого боку, ці технології дуже вартісні. Так, ви продовжите. От, що я хотів сказати, що наш онкодиспансер на Ласточці, mm-hmm. Дніпропетровське шосе, там взагалі вопиющий був случай. Минулого року звернувся чоловік, жінка онкохвора, вона на хімії знаходиться, на той час знаходилась. Їй запропонували ліки, які потрібно купити, але ці ліки продаються в аптеці. Там, грубо говоря, вони там 10 тисяч, там об'єм якийсь коштує. Mm-hmm. А вони не беруть, вони купляють ці ліки, але вони у них не беруть, угу. хворих. Вони заставляють своїй місцевій аптеці покупати, а там ліки по 30 тисяч. Угу. Ті самі? Ті самі. Ну, от розумієте? Факт звернення, він в чому? Як ви, до речі, в цьому можете допомогти? Це вже прокуратура, це місцеві органи влади, це поліція, це звернення народного депутата України, і вже будемо вирішувати, от як, яким чином далі воно піде розгортатися. Ну, в медицині бувають такі історії, дійсно кожен там, хто стикався з проблемами дійсно важких хвороб, щось подібне, кожен знає, кожен щось чув, і в Кривому Розі, і не тільки. А чому так існує? Чому все ж таки є якісь міністерства, а є якісь лікарні, які в принципі державні, але там самоуправство якесь відбувається? Тому що недостатньо фінансування. Як ви ставитесь до того, щоб страхова медицина була? Все ж таки, які б податки не були, але не така багата держава. Весь сучасний світ живе страхуванням. І медичне, і життя, і все інше, і добре себе почувають. Але люди бояться того, що знову ж таки з'являться ці компанії, які візьмуть, людина буде 10 років платити, а потім як прийде до лікарні і там ногу зламає, не дай Бог, їй потрібно буде там 5 тисяч гривень на реабілітацію, на якесь там встановлення гіпсу і тому подібне, скажуть, що нема вже цієї організації, вона розвалилася. Ми таку картину бачили. Має бути якийсь на державному рівні захист? Є. Дивіться, ви думаєте так легко, от ми з вами там так легко відкрити, наприклад, банк? Для того, щоб його відкрити, треба і гроші відповідні затвердити там в структурах, які це контролюють, що в нас є відповідні портфель кошти, так, які ми можемо повернути на випадок чогось. Але потім виникає питання, що банки розвалюються, і після тих історій, коли вони розвалюються, люди, які мали депозити... Фонд гарантування вкладів, залишається 200 тисяч зараз. Дуже багато чекають на ці кошти. Тим, у кого менше 200 тисяч повернули, а ти, у кого лежало 5 мільйонів там на якийсь чорний день, наприклад. Ну, буває таке, що люди там продали якусь квартиру, поклали гроші в банк на депозит, або з бізнесу якась історія. Ну, депозити зникають, а от кредити все ж таки залишаються. Є такі, що у банки в одному і тому самому, і те, і інше. Ну, дивно дуже. Зі страховими компаніями така сама історія, коли вони з'являються, беруть гроші за страховки тих автомобілів самих, які їздять по наших дорогах. А коли аварія, не дай Боже, повертаєшся, Алло, там вже нікого немає за тим номером телефону. На жаль. От зараз ми стикнулися ще з однією проблемою. У такому розпалі літніх канікул туроператори. Та сама історія, вона вже була років 5 тому, люди вилітають, а там то міст нема, то ніхто про них не знає, то в аеропорті ніхто не чекає. І знову ж таки, ніхто за це не несе відповідальності. Чому так? Корумпована держава. От і все. А чому, коли війна йде, депутати йдуть на більше як місячний відпочинок? Як ви вважаєте? Міські навіть не йдуть. Сьогодні от була сесія, вирішують питання. Міські у нас зазвичай не йдуть на відпочинки. Вони раз в місяць так збираються, і дай Бог, щоб вони частіше краще збиралися і робили нормальні справи. А народні депутати України, ну, є більшість, є опозиційна сила, є більшість провладна сила. От які вирішують ці питання. Можливо, радикальна партія не хотіла б піти на той відпочинок, вона лучше, чи може піде на фронт кудись, чи буде допомагати працювати на місцях, але ж, ну, є більшість, дивіться, яка не хоче. Яка більшість не була, але я пам'ятаю, що за всю історію незалежної України, як казали в тому прислів'ї, війна війною, а обід по розписанню. Ну і то, що всі живі люди, правильно? Ну,
Не знаю. Ну, хлопці, які там, у них там нема відпусток. Вони на рік заходять туди і на рік там в окопах лежать за будь-якої погоди. І за плюс 40, і за мінус 30. Ну, у них там все без відпусток. На жаль. За це ми, звісно, їм хочемо бути вдячні. Я хочу, пане Сергію, вас запитати про радикальну партію в цілому по Кривому Рогу. Що відбувається, яка зараз тенденція? Все ж таки, вже пройшло дуже багато від тих виборів, не так багато часу і до виборів майбутніх. Батьківщина у Раді міській спочатку не була батьківщиною, потім стала батьківщиною. З радикальною партією спочатку була дуже схожа картина, потім зовсім все змінилося. Я хочу вашим виборцям, щоб ви повідомили, чим живе зараз партія поміж виборів. Наскільки ви активні, ну, от ви кажете, що приймальня працює, а окрім приймальні, де ті депутати, що вони роблять, і чи всі разом в команді? Наші депутати, ті, які в районних радах, також працюють на містах у себе. У нас є в Інгулецькому районі проспект Перемоги, 19, приймальня народного районного депутата Інгулецького Брик-Лариса Петрівна. А у нас будуть відкриватися громадські приймальні в інших районах міста. Зараз ми швидко намагаємось нарощувати наші сили. Попереду ні для кого не секрет, у нас парламентські, президентські вибори. От це робота і дільничих виборчих комісій, і робота по місту. Тобто треба залучати нам активно людей, розповсюджувати інформацію, агітацією займатися. І, звісно, як я казав на початку програми, тобто запрошуємо, будь ласка, Гаріна 47, приходьте, якщо або ви хочете чимось допомогти, не тільки собі, а може місту, може і державі. По любим питанням, будь ласка. Запрошую. Скажіть мені, будь ласка, у вас, певно, часто відбуваються якісь збори загально-криворізькі, там, де ви вирішуєте питання. Мені дуже цікаво, у вас же там лише депутати районних рівнів присутні. От які їх мрії, які їх побажання, про що найбільше часто говорять на цих зборах саме депутати? Ну, наприклад, на жаль, ми не можемо зробити це. Або навпаки, ось ми зробили це. Або когось є якийсь досвід, і вони між собою діляться так, цим. От що там відбувається, які питання нагадують? Саме ми зараз не про виборців поговоримо, а про депутатів, тому що окрім депутатського значка, вони абсолютно майже такі люди, там 50% приїжджає на тролейбусі на засідання. Вони це абсолютно звичайні люди, без якихось там пафосів, всього іншого. Намагаємось як можна частіше збиратися у нас на головному офісі. Вони обмінюються досвідом роботи, є якісь питання однієї місцевої районної ради, інші питання другої ради, не знають, як вирішити, або є досвід з приводу там допомоги якогось там точного питання з того ж самого там правильного звернення до там житлового там комунального господарства, або якоїсь допомоги фінансової, куди ми там можемо звернутися, або якусь чергу ми ставимо, там звертаємось до обласної ради чи до Верховної Ради України за допомогою. От, ну, найчастіше це обмін досвіду. Я хочу вас запитати такі декілька, ну, майже бліц питання стосовно сесії сьогоднішньої, яка відбулася. Ви не є представником, так скажемо, народу, ви балотувалися, не пройшли. Це питання, які сьогодні от такі актуальні з засідання сесії міської ради. Жодне місто не стало містом-побратимом Кривого Рогу. Ваші думки стосовно цього? Не змогли набрати відповідну кількість голосів. Ну, значить, воно бідніше їм, мабуть, чомусь. От. Добре, наступне питання, що тепер у Кривому Розі директорів шкіл будуть обирати на конкурсній основі. Тобто буде зроблена комісія відповідна, там частина батьківських комітетів, частина якихось, як ви вважаєте, просто. Чи дійсно це потрібно, чи знають люди, як обирати? І чи будуть стояти у черзі люди на посаду директора школи? Чи, ну... Справжній директор, фахівець своєї справи, він буде стояти, буде добиватися і доказувати те, що він дійсно достойний. Яку ось за час каденції цієї депутатської, яку найбільшу перемогу ви вважаєте нашого міста Кривий Ріг? Я зараз не кажу про мера, про різні політичні партії, в тому числі і про вашу. Найбільша перемога міста за, ну, за ці останні там три роки, як от ви думаєте? О, ну так, щоб швидко згадати, мабуть, те, що намагаються, і зараз от якісь там тролейбуси вже приїхали до нас. Це громадський транспорт, це автобуси, це розширення. Взагалі-то це є безпека пересування по місту, а не маршрутки, ці трагічні события, які були у нас в місті. От, мабуть, все ж таки, ну, ще цього мало, звісно, і треба на цьому ставити акцент і розвивати
цей напрямок. Ну, це так, бліцом. Дякую. Завідувач громадської приймальні Криворізької радикальної партії, представництво Криворізької радикальної партії Олега Ляшка Сергій Брик сьогодні був в нашій студії. Я вдячний вам, пане Сергію, за відповіді. Ну, продовжуйте роботу, працюйте ви для людей. Звісно ж, так само активую я абсолютно всі приймальні нашого міста з різних політичних партій, тому що коли потрібно проблему вирішувати, ці прапори політичні, вони іноді не мають ніякого сенсу, тому що проблему потрібно вирішувати. На цьому ставимо крапку. До побачення.